Радіо НВ. НВ. Про місцеві вибори в Україні нинішні нововведення знову і знову говоримо у гостьовій студії «Нового ранку». До виборів залишається трохи більше місяця. Призначене волевиявлення, ви добре пам'ятаєте, на 25 жовтня. Ми регулярно стежимо за рейтингами і розстановкою сил. Сьогодні поцікавимося тим, як триває підготовка до виборів, які намічаються гарячі місця із можливими порушеннями і який вплив матиме на волевиявлення карантин. Про все це запитаємо в Олексія Кошеля, голови комітету виборців України. Він на скайп-зв'язку зі студією. Доброго ранку, пане Олексію. Пане Олексію, зараз вас чую, так, алло? Алло, що? Чую вас, добре, доброго ранку. Доброго ранку, мабуть, з карантину розпочнемо. Скажіть, будь ласка, а яким чином він вплине на процес виборів і на явку під час голосування, як вважаєте? Я вважаю, що може мати достатньо суттєвий вплив на нові політичні технології впливу на явку на окремі електоральні групи. Що я маю на увазі? От, до прикладу, ваш конкурент і вашого конкурента підтримують переважно виборці старшого віку. Достатньо запустити чутки або використати інші технології для того, щоб суттєво зменшити явку. І це не просто моє припущення, ми спостерігали подібні тенденції на позачергових парламентських виборах у 179-му окрузі на Харківщині. Ці вибори відбулися вже в умовах пандемії коронавірусу у березні цього року. І там явка становила лише 27%. Я не думаю, що суттєво вплине по всій Україні, але принаймні в окремих регіонах маніпуляції з явкою можуть бути використані як політтехнологія. Другий частий ризик, який ми називаємо під час передвиборчої кампанії, це використання адміністративного ресурсу владною партією. Зараз ми бачимо зворотню ситуацію, що як такого великого адмінресурсу у «Слуги народу» немає. Чи десь є? На вашу думку, чи вплине адмінресурс? Ну, перш за все, я думаю, що варто проводити паралелі і згадувати про період, скажімо, пізнього Леоніда Кучми, період Віктора Януковича, коли працювала адміністративна вертикаль на виборах. До цієї вертикалі були задіяні і медики, і освітяни, і система «Укрзалізниця», і судова гілка влади тощо. На щастя, впродовж останніх років ми цього не спостерігаємо, але попри все мене непокоїть окремі факти, які можна вважати проявом адміністративного ресурсу. Ну, перш за все, я маю на увазі регіональні візити президента Володимира Зеленського. Ці візити здійснюються за державні кошти, і за державні кошти в робочий час відбувається агітація за політичну партію «Слуга народу». Тобто президент навіть в окремих випадках особисто представляє кандидатів на посаду міських голів. Тобто в усьому світі це називається політичною корупцією або використовується такий пострадянський відповідник як адміністративний ресурс. Це достатньо погана історія, тому що я думаю, що міжнародні організації швидше за все будуть відзначати це в своїх звітах, і це буде певною такою репутаційним ударом для держави. Щоб закрити це питання, про які ще ризики під час нинішніх виборів і виборчої кампанії можемо говорити, на що звертатимуть увагу міжнародні експерти? Один з ключових викликів, який нас чекає, це, повертаючись до коронавірусної тематики, це все-таки питання безпеки для членів виборчих комісій, насамперед для них. Тому що виборець відвідування дільниці для нього не буде містити більше ризиків, аніж, скажімо, відвідування супермаркету. А члени комісії перебувають в зоні ризику, тому що вони будуть працювати цілий день, і процес підрахунку голосів може бути надзвичайно тривалий. Тобто їх чекає як мінімум одна доба роботи. І в цей час вони будуть перебувати в закритих приміщеннях. На сьогодні не вирішено питання забезпечення масками, дезінфекторами, спецзасобами для членів виборчих комісій. Це достатньо велика група людей, це близько півмільйона українських громадян. І я переконаний, що держава централізовано мала б вирішити питання закупівлі для них масок, рукавиць, інших засобів. Йдеться про велику кількість, тобто потрібно закупити понад 13 мільйонів масок, якщо рахувати робота до виборів проведення засідань комісії, необхідність змінювати маски щотри години в день виборів. Але зараз ми бачимо, що
Кабінет міністрів фактично зняв із себе відповідальність і переклав її на плечі місцевих бюджетів. Тобто в нас реально буде плутанина, в окремих бюджетах є проблеми із коштами, в більшості випадків потрібно проводити позачергові сесії сільських, селищних, міських рад для того, щоб виділити кошти на закупівлю необхідних заходів безпеки. І тому я думаю, що може бути типовою проблемою, коли член комісії може працювати в одній масці впродовж доби. Це ще й саме її купуватиме, мабуть. Пане Олексію, зараз зробимо невеличку паузу. Попрошу вас залишатися на лінії. Олексій Кошель, голова комітету виборців України, із нами на зв'язку. Ми продовжимо розмову за кілька хвилин. Новий ранок на радіо НВ. Якщо ви не народились у сім'ї мільйонерів, то напевно хоча б раз у житті мріяли розбагатіти. Як заробляти, примножувати, рахувати і витрачати, а також бути обізнаними в економіці держави і світу. Усе це розповідатимуть інвестиційний банкір Сергій Фурса та журналістка Наталія Чекаль. Програма «Багаті та щасливі» щовівторка о 10 та о 21. Обізнані і поінформовані. Багаті та щасливі. Радіо НВ. Дізнайся нове. Мої вітання всім слухачам у студії Інна Марецька. Новини. Може піти з ТКГ, якщо до нього не почнуть прислухатися, таке заявив заступник керівника делегації України в тристоронній контактній групі колишній прем'єр Вітольд Фокін. Якщо я не отримую підтримку від влади, я буду змушений піти, хоча знаю, що дуже багато людей будуть розчаровані, тому що мені довіряють і чекають від мене позитивних рішень. Якщо протягом місяця ніхто не вислухає мої окремі пропозиції, то я, мабуть, задумаюсь над цим, сказав Фокін. На його думку, в Україні не люблять людей похилого віку, також Фокін зазначив, що переконався у цьому на своєму прикладі. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні зафіксувала на окупованій частині Донбасу 5 танків та 21 реактивну систему залпового вогню типу БМ-21 «Град», які були розміщені бойовиками з порушенням лінії відведення. Про ці порушення з боку російських найманців місія повідомила у своєму щоденному звіті за 21 вересня. Також на деяких блокпостах бойовиків у Донецькій області тривали обмеження свободи пересування членів місії. Причина пожежі у будинку голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна – це 100% умисний підпал. Про це активіст повідомив сам у соцмережі, показав висновок експертів. У документі вказано, що зловмисники використали легкозаймисту рідину – бензин, дизельне пальне або газ. За словами борця з корупцією, виконавців та замовників підпалу не знайшли, проте сам будинок завдяки небайдужим людям почали відновлювати. На сам кінець про те, що в Амстердамі через пандемію коронавірусу скасували традиційну ніч музеїв, яка повинна була відбутися 6 листопада. Однак організатори поки не заперечують, що захід може пройти в онлайн-режимі. Станом на сьогодні у світі вже зафіксували 31 мільйон 202 тисячі випадків зараження коронавірусною інфекцією. Інна Марецька, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Радіо НВ. Реклама. Цього року великому кіно потрібен дім. З 25 вересня по 3 жовтня дивись Одеський міжнародний кінофестиваль онлайн. Купуй квитки та абонементи на сайті ОІФ онлайн та обирай переможця за підтримки Українського культурного фонду та Креативної Європи. Генеральний партнер Tascombank. Генеральний медіапартнер Канал Україна. Офіційний спонсор Арарат. Смачний партнер Густо. Впустіть кіно додому. Ліцензія НБУ номер 84 від 25 жовтня 2011 року. 22 вересня. Національна бізнес-коаліція та Українська рада бізнесу за підтримки Центру міжнародного приватного підприємництва САЙП запрошують до форуму «Діалог громадянського суспільства, бізнесу та влади». Робота парламенту за рік, реформи для зростання економіки, нові виклики перед країною. Про це 22 вересня з 10.00 в онлайн-форматі. Участь безкоштовна. Реєстрація 097-642-2555. Телефон рекламної служби радіо НВ 044-237-0720. Новий ранок на радіо НВ. Павло Новіков та Юлія Петрова.
Про місцеві вибори говоримо у гостьовій студії «Нового ранку». Нагадаю, вони призначені на 25 жовтня. На скайп-зв'язку зі студією Олексій Кошель, голова комітету виборців України. Пане Олексію, чи добре мене чути? Добре. Добре, добре. Мені теж вас добре чути. Про ризики під час виборів трохи встигли поговорити у першій частині. Тепер про те, як відбуватимуться самі вибори. Знаємо, що за новим виборчим кодексом. А що це означає на практиці? На які нововведення слід звернути увагу передусім? І чи розберуться виборці з цим? Тому що ставити галочки та ще й напроти конкретних прізвищ, ну це все ж таки новела. Це новела, і в цьому я бачаю велику проблему, тому що зараз фактично за місяць до дня голосування не проводиться жодної просвітницької роз'яснювальної роботи, я маю на увазі у достатньо масштабних форматах. Виборці повинні пам'ятати, що цього року ми обираємо місцеву владу за новими виборчими правилами. Тобто парламент прийняв виборчий кодекс, який передбачає модель із відкритими списками. Тобто на практиці виборець отримує кілька бюлетенів, це в різних регіонах по-різному, скажімо, в більшості регіонів це буде 4 бюлетені, у Києві це будуть лише 2 бюлетені, але в одних випадках виборець голосуватиме за звичною системою, скажімо, за міських, сільських, селищних голів, все буде точно так само, як і раніше. Але будемо обирати, скажімо, ради у великих містах, де проживає понад 10 тисяч жителів, ради районні та обласні, будемо обирати за новою виборчою системою. Тобто виборець буде ставити 2 позначки в бюлетені, одна позначка за конкретну політичну партію, яку ви підтримуєте, а в другій позначці ви маєте в трафаретний спосіб вписати цифру того кандидата, якого ви підтримуєте у цій політичній партії. І цей кандидат буде отримувати преференції, тобто завдяки вашим голосам він зможе в окремих випадках просуватись по партійному списку. І тому зараз вкрай важливо, щоб держава, принаймні в останні 2 тижні перед виборами, провела потужну просвітницьку кампанію. Тому що результати соціологічних опитувань вказують, що 2 третини виборців навіть не знають дату, коли ми будемо обирати місцеву владу. І дуже невелика кількість знає специфіку нової виборчої системи. Це вкрай важливо, тому що ми очікуємо, як один із ключових проблемних моментів у день голосування – це процес підрахунку голосів. Це означає, що людина може поставити поставить галочку навпроти партії, але десь помилиться в тому трафаретному позначенні номера кандидата, і його бюлетень є зіпсовано. Я правильно розумію? Він не буде зіпсований, в цьому разі може, якщо буде помилка в трафаретній частині бюлетенів, то на практиці це означатиме, що виборець віддав голос за список політичної партії, але не проголосував за конкретного кандидата. Але дуже багато деталей, які можуть зіпсувати власне очікування від нової виборчої системи. Ну, я наведу приклад, чому виборцеві потрібно бути уважними. Якщо ви заповните не в трафаретний спосіб, а, скажімо, від руки, то в багатьох людей почерк поганий, і цифру 1 від цифри 7 відрізнити фактично неможливо. А особливо, як ти не дуже хочеш її відрізняти. Ну, це вже питання про те, хто як рахує голоси, так? Тому на практиці ми будемо мати багато проблемних моментів в роботі комісії, які будуть на власний розсуд визначати, яка це цифра, або чи варто зараховувати взагалі голос за конкретного кандидата. Тобто процес підрахунку нас чекає надзвичайно складний. Тобто я не здивуюся, якщо процес підрахунку може розтягнутись, скажімо, на добу. Тому що уявіть, яким чином буде відбуватись підрахунок. Спочатку за конкретні політичні сили, пізніше розбиваємо по кандидатах. Це буде дуже складний процес. І тому, користуючись нагодою, зараз іще раз звертаюсь до представників політичних партій, які готують кандидатів до виборчих комісій. Дуже важливо, щоб партії не подавали до комісій виборців старшого віку. Тобто давайте ставитись до них з повагою і перш за все пам'ятати, що це група ризиків під час поширення коронавірусної хвороби.
І тому наше спільне завдання, щоб виборчі комісії були молодшими на цих виборах. Ну і плюс чекає дуже складний процес підрахунку голосів, який потрібно витримати фізично. Тому під час попередніх виборчих кампаній ми бачили, що у комісіях близько 30% виборців старшого віку. Зараз дуже важливо, щоб цей показник був просто мінімальний. Просто мінімальний. Ще один важливий аспект, а як на результатах місцевих виборів позначиться те, що мешканці тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей, а також мешканці Криму участі у голосуванні не братимуть. І чого тут більше, міркувань про безпеку чи все-таки політичних чинників? Я думаю, і одне, і інше. Тому що я опираюсь не тільки на дані Центральної виборчої комісії чи військово-цивільних адміністрацій, а також на експертів, які працювали безпосередньо біля лінії фронту. Тобто експерти і експертні організації також вказують, що проблема безпекового фактору залишається. І проблема в іншому, що ніхто не може дати гарантій, що день голосування 25 жовтня відбудеться спокійно. Тобто політикам зараз дуже легко спекулювати і говорити, мовляв, це виключно політичне рішення влади, але ніхто не бере на себе відповідальності сказати про безпеку. Це важливо. Але є окремі громади, де непризначення виборів викликає, м'яко кажучи, здивування. От, скажімо, Лисичанськ і Сіверсько-Донецьк, два великих міста в Донецькій області, які знаходяться, скажімо, Сіверсько-Донецьк близько 30 кілометрів від лінії розмежування. І непризначення там виборів виникає дуже багато запитань, в тому числі стосовно політичного характеру рішення про непризначення виборів. Добре, і тоді останнє, напевно, запитання. Чорнуха, чорний піар, звинувачення одне одного. Он уже пан Вілкул пише, точніше, люди, яких пов'язують з Вілкулом. А як пройти в Міністерство екології? Це борди у Кривому Розі, бо колись Зеленський обіцяв там, туди перенести Міністерство екології. Але у такої чорнухи і одне на одного багато і в інших містах. Наскільки це впливатиме? Багато і в інших містах, і знову ж таки, багато в інших країнах. Тобто чорний піар, чорні технології – це одна з характеристик виборчої кампанії в різних країнах світу. Але в цьому питанні я залишаюся оптимістом, і я з приємністю спостерігаю, що кожна виборча кампанія або зменшується рівень чорних технологій, або вони стають іншими легальними технологіями. Закон чітко передбачає, що агітація може проводитись і за, і проти. І на цих виборах ми спостерігаємо, коли окремі політичні сили використовують, скажімо так, сарказм щодо своїх політичних опонентів. Вони легально розміщують борди, де задають опонентам питання, де використовують там різні там жанри сміху, сарказму і так далі. Це нормальне явище. Це нормальне явище, це питання політичної боротьби. Але дуже багато чорних технологій в нас залишається на в такому дуже низькому рівні. Я маю на увазі, що це технології без використовують, скажімо, поширюють матеріали без вихідних даних. Це от класичні технології чорного піар. Насправді в нас їх багато. Це проблема, але я сподіваюся, що з кожною виборчою кампанією... Не найстрашніша, принаймні. Дякую дуже за розмову. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був на скайп-зв'язку зі студією. Говорили про місцеві вибори. Вони призначені на 25 жовтня. Новий ранок на радіо НВ. Новий ранок на радіо НВ. Павло Новіков та Юлія Петрова. Про насилля з боку вчителів говоримо у другій гостьовій студії «Нового ранку». Одну з викладачок Первомайського ліцею номер 7 на Харківщині звинуватили у булінгу. Про це повідомили в облуправлінні Національної поліції. Там розповіли, під час уроку історії викладачка вдарила ученицю 5 класу книгою по голові. Мати дівчинки написала відповідну заяву до правоохоронців. І це винятковий випадок, тому що поліція дуже нечасто розповідає про такі звернення. Але наскільки насилля в школі поширене явище і як вирішувати цю проблему? Про все це будемо говорити із нашою гостею. На прямому зв'язку зі студією Олена Бондаренко, співголова громадської організації «Батьки СОС». Пані Олено, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Тож поясніть, будь ласка, наскільки поширені взагалі такі явища у сучасній українській школі?
Ну, на жаль, вони поширені. Ви знаєте, напевно, що не більше, ніж там попередні роки, тому що коли читаємо коментарі, батьки згадують, а у нас вчитель там-то в нас лінійкою по руках бив, головою об дошку і так далі, і так далі. Тобто це все було. І типу, виросли ж ми нормальними людьми. Та чи вважати це нормальним? Але не повторюйте ще й ви це. Так я ж говорю, що у нас навіть з вами неодноразово вже була оця бесіда. Я вважаю, що це повний ідіотизм, і тим не менше воно живе. Так, і воно живе, люди вважають себе нормальними, хоча якщо вони вважають, що нормально когось бити, це вже не нормально, це вже привід задуматися. І ви знаєте, воно це все продовжує жити, але все-таки ми раді, що наші діти вже трошки інші. Вони не дозволяють насилля над собою, вони обурюються, і у цьому випадку, от у Харківському, щоб діти, решта дітей в класі, вони не побоялися, і вони підтвердили факт, що дівчинку таке вдарили. Та їм страшно не те, що їх покарають, що вони пішли проти вчительки, їм вже страшно те, що в школі їх може хтось бити. І це вже величезний прогрес, як на мене. І знаєте, добре, що діти це можуть і зняти, записати, підтвердити, про це сказати. Тому що, от окрім як розголосу, ну немає інших механізмів тиснути батькам, дітям на правоохоронні органи, на керівництво закладів освіти. Дуже добре, що прийняли ці зміни в законодавстві, з'явилася стаття про булінг, де вже й директор несе відповідальність, якщо він знає, що в нього в школі таке робиться, якщо до нього звертається. І він не вжив ніяких заходів, то вже він буде за це покараний. Для так, батьків і дітей спеціально навіть зазначаємо стаття 173 пункт 4 Кодексу України про адмінпорушення – це булінг. Добре, але не всі діти зізнаються в тому, що над ними знущаються учителі. Чи є якісь примітні ознаки травлі? Ви знаєте, просто треба з дитиною говорити, спілкуватися. На жаль, дуже часто батьки просто не мають на це часу. Вони приходять з роботи, спитав, чи уроки зроблені, попадали собі, всі порозбридалися. Є ознаки, це дитина пригнічена, дитина не хоче йти в школу, в дитини часто щось болить, вона там скаржиться. Там. Ну, особливо, коли лікарі потім не знаходять причин для того, щоб постійно болів живіт, чи постійно боліла голова, чи щось таке. Тобто дитина не хоче йти в школу, і це потім виливається навіть в якісь хвороби реальні, коли оцей спротив організму. Та зробити все, що завгодно, тільки б туди не потрапити. На це все треба звертати увагу. Звертати увагу на оцінки дитини, тому що іноді оце цькування, воно виливається потім в результати навчання, коли дитина не хоче вчити якийсь певний предмет, там не хоче туди ходити, не робить домашні завдання, не слухає і так далі. Тобто це вже воно щось пішло не так. І краще на це звернути увагу раніше, поки в дитини ще немає такого, знаєте, сталої небажання вчитися, небажання отримувати освіту в принципі, де завгодно, яку завгодно, тому що школа це погано і там всі погані. Тобто це все треба просікати на самому початку, тому що в які проблеми це виліться і з якістю освіти, психологічні проблеми, ну це потім буде все дуже складно вигрібати. Тому краще звертати увагу на початку. Добре, але є зворотня ситуація. Тут ми маємо ситуацію з п'ятим класом, і це діти. Але ми знаємо, що підлітки, ті вже кум 15, 16, 17, вони самі є дуже щирими навіть у своїй жорстокості. І затравити вчителя, шантажуючи тим, що ми от зараз... Чи і я вже навіть бачив сітілайти, чи точніше метролайти в київському метрополітені про не затягуй петлю на шиї вчителя. Де тут баланс? І чи треба звертати увагу і на цю сторону життя? Ви розумієте, ну це ці рекламні такі соціальна реклама, вона для мене досить неоднозначна, тому що з одного боку ми говоримо про дітей, це неповнолітні. І завдання дорослих і в школі, і вдома – скласти їхній світогляд, їх виховати, грубо кажучи, да, таке слово поширене. І це в наших силах, тому що батьки своїх дітей люблять, вчителі мають фахову освіту, вони повинні вміти працювати з дітьми і підлітками, і молодшими. Та? І говорити про те, що ми безпомічні, ми бідні, ми нещасні, ми не можемо дати раду дітям. Ну, панове, ну такі діти, інших вам не привезуть,
ніде вони не візьмуться. Вони виховані цими батьками, яких виховала наша ж педагогіка в більшості, тому що попереднє покоління батьків просто не мали часу займатися своїми дітьми. Держава все для того зробила, да, щоб вони працювали, щоб їм щоб яслі віддавали дітей там з 6 місяців і більше на них не зважали. Тому ми маємо таких дітей. Да, давайте вчитися з ними працювати, давайте вчитися, як ці ситуації виправляти, тому що просто скаржитися, що ми не можемо їм дати ради. Ну, в деяких професіях це називається профнепридатністю. Ну так, але щоб ситуація булінгу не використовувалася самими дітьми для того, щоб не довчити або не вивчити взагалі, або якось не так поводитися на уроках. Ми ж також розуміємо, що вони таки можуть спекулювати на таких штуках. Та й хтось захистить самих учителів. Ви розумієте, у вчителя є безліч інструментів, про які йому бажано було б знати. Перше, це взагалі педагогіка як така і психологія, як клас привести до порядку, як зацікавити тих, кому не цікаво, як тих, хто забагато знає, чим їх зайняти, щоб вони не розважалися і так далі. Це, ну я не знаю, як на мене, це половина справи щонайменше. Та? Друга половина справи, це вже ми з'ясовуємо, що є певні діти, в яких є певні проблеми. Тоді ми звертаємося до батьків, намагаємося з ними з'ясувати, потім до психолога шкільного, потім ми звертаємося в соціальну службу або в ювенальну превенцію. Тобто дуже є багато організацій, які в принципі створені для того, щоб надати допомогу дитині і її батькам. І наголошую, дитині надати допомогу. Не карати, не вигнати зі школи, не посадити в тюрму і так далі, а їй допомогти. Тому що поки вона дитина, ми повинні їй допомагати. І в цьому наша батьківська юридично правильно і доросла соціальна функція. Дуже дякуємо. Закінчився, на жаль, час. Олена Бондаренко, співголова громадської ініціативи «Батьки СОС», була з нами на прямому зв'язку. Говорили про випадок булінгу у харківській школі і в ширшому контексті про це, про те, наскільки є ще місце цькуванню в українській системі освіти. І на цьому ми мусимо з вами попрощатися до завтра. З 7 до 10. Слухайте нас. До побачення. Новий ранок.